В літньому таборі для дітей «Мінібос» завершилась четверта зміна. Учасники отримують дипломи за проходження курсу пізнавальної хімії та фізики. Завдяки практичним заняттям та лабораторним дослідженням природні науки стали для дітей більш цікавими та зрозумілими. Дуже багато обучаючихся уроків, хімія, фізика, мені подобалось, біологія була. Я люблю рисувати, і в цьому лагері мені дуже привлекла хімія, фізика. Тобто раніше я так не дуже любилась. Тут показували багато опитів, я так по-другому стала смотреть на эти предметы. Эту смену я специально подобрала очень интересные опыты, чтобы их и развеселить, и занять, и влюбить в науку. Всем безумно понравилось, но большой фурор произвели уроки мыловарения. Был важен их интерес к занятиям. У них горели глаза, как только они слышали химию, физику, просто бежали, такой же ажиотаж. Завершення зміни у таборі відзначають бізнес-ярмаркою. Усі товари діти робили власними руками і тепер вчаться продавати. Самая главная функция бизнес-лагеря «Мінібос», который учит, что какие бы ни были у тебя таланты, их можно и нужно превращать в деньги. Тогда ты будешь богат, успешен, независим. Мы учим богатству настоящему, богатству душевному, богатству талантов. То есть здесь мы на самом деле практикуем вот те теоретические знания, которые они получили, уже практикуем в реальной жизни. Перший стенд з журналами для дітей «М-Кідс». Це теж творіння та праця самих мінібосів. У нас сьогодні бізнес-день, щоб тут діти продають товари. Серед представлених бізнесів є також і художні твори дітей. Картини на продаж готували не один день, розповідає викладач живопису в літньому таборі «Мінібос». Це була свободна тема іменно для ярмарки, тобто якби кожен вибирав по своєму бажанню, по своїм можливостям, що він хоче нарисувати. Кожен старався як мог. От, всі розуміли, що це буде ярмарка і що потрібно буде, щоб його робота була найкраща. Неабиякою популярністю користується ось цей стенд. На ньому мило, яке варили самі діти, магнітики та вироби хендмейд. Молодці, звісно. Ангеліна приїхала, з таким восторгом розказувала, що вони мило робили. Процес весь, як це було цікаво. Але це не перший процес, який тут, в цьому лагері, вони роблять все. І картини пишуть, і мило роблять, і багато всього цікавого. Працює тут і салон краси. Також можна поласувати кулінарними шедеврами дітей чи купити освіжаючий фреш. От я офіціант по фрешам, пропоную фреші. Апельсиновый, ананасовый, грейпфрутовый, яблочный. Мне понравилось больше всего делать свой проект. Мне больше всего, конечно, понравилась химия, но кроме химии мне еще очень нравится рисование, потому что на холстах это что-то новое для меня. Мы очень интересно в лагере. Большое спасибо педагогам, очень опытные, видно, что любят детей. Педагогам дякують і батьки. Розповідають, чому навчились їх діти, перебуваючи у таборі «Мінібос». Ну, у мене вже другий син тут займається, в цій школі. Змінення, звісно, є. Появляється якась комунікабельність, спілкування, якась жилка підприємницька появляється, то, що дуже важливо на сьогоднішній день. Підтримати своїх наступників приходять і випускники бізнес-школи «Мінібос», які самі нещодавно брали участь у таких бізнес-ярмарках. Розповідають, що навчання тут – багато що дало в житті. Я був на двох чемпіонатах світу. Один проходив в Кейптауні, в Африці, в Южній Африці, і один проходив в Америці, в Баффало. Там ми виступили дуже доволі неплохо. Во-первых, прийшов посмотреть на свого брата, який також, в школі «Мінібос». Отличне мило, отличні картини, продаються фреші, продається кондитерська. Тобто, мені здається, у них огромний потенціал і огромні перспективи. Успіхам підростаючого покоління радіють і старші боси. Саме на їх долю випала організація бізнес-ярмарки. Я прийшла в «Мінібос» 4 роки назад. Кожен рік я обов'язково йду в лагерь «Мінібос». Взагалі, в принципі, ярмарки були завжди, але там були деякі відмінності. Але зараз хлопці теж великі молодці, вони генерують класні ідеї. Можливо, ми ще не могли такого генерувати 4 роки назад. Нове покоління, великі молодці. День самоврядування у літньому таборі – це можливість проявити себе як лідера та навчитись створювати команду професіоналів. Дівчатка вважають, що впорались із задачею. Скажімо, ми дуже довго готувалися до цього дня.
к дню самоуправления и самому дню ярмарки. Дети получили огромный опыт, потому что вся эта работа, которую они делали это сами, без, ну, сначала они стажировались, а потом уже принялись за дело. И на самом деле это было им очень тяжело, но все-таки они справились с задачей. Изначально задача была собрать персонал. Персонал должен был быть из детей, абсолютно неподготовленных. Они стажировались у настоящих официантов, у настоящих барменов, у настоящих кулінарів. Сейчас это как результат нашей работы. Це один з результатів зробленої роботи. Попереду ще багато шансів проявити себе та свої таланти. В літньому таборі для дітей «Мінібос» стартувала п'ята зміна. У клубі мільйонерів навчать генерувати свої ідеї та створювати власний бізнес.